82-річний вітрильник Палінуро Військово-морських сил Італійської республіки у нашому місті вперше за свою багаторічну історію. За традицією, в кожному порту, відвідуваному вітрильником, проводяться зустрічі екіпажу з представниками місцевої влади та інші заходи в рамках розширення і поліпшення культурних зв'язків між країнами. В день прибуття італійські гості запросили на борт свого корабля представників центральних і регіональних ЗМІ. Доволі легко проводити дипломатію між нашими державами – Україною та Італією, адже наші відносини дуже теплі та дружні. Екіпаж «Баркентини» виконує функції навчального корабля для підготовки майбутніх офіцерів і унтер-офіцерів Військово-морських сил Італії, поряд з іншим відомим італійським вітрильником Амеріго Веспуччі, який вже кілька разів відвідував Одесу. В арсеналі завдань також демонстрація Італійської республіки як морської держави за кордоном, запобігання незаконній діяльності на морі та збереження морських вод від забруднення. На борту вітрильника, окрім екіпажу, знаходилися 33 курсанти школи старшинського складу з міста Таранто, які наразі проходять традиційну навчальну практику після закінчення першого курсу навчання. Практика необхідна курсантам для того, щоб дізнатися про інші культури, особливо ті, які близькі нашим морським традиціям. Курсанти, які знаходяться на борту корабля, вже рік провчилися у військово-морському закладі, і на цьому кораблі вони мають можливість зрозуміти, що таке дух моряка. За словами аташе з питань оборони при посольстві Італії в Україні Клаудіо Дей, минулому році на борту саме цього корабля знаходилося два українських курсанти факультету ВМС. У поточному ж році на іншому кораблі Амеріго Веспуччі проходять тримісячну практику три курсанта з Інституту ВМС Національного університету Одеська морська академія. Також під час візиту у дружньому поєдинку порівнялися силами українська та італійська футбольні команди військових моряків. Проводиться товариська гра між збірними військово-морських сил Збройних сил України та екіпажем корабля Італійської республіки Палінуро. Матч проводиться в рамках міжнародних заходів завдяки підтримці командування військово-морських сил, а також керівництва 9-го спортивного клубу Міністерства оборони України. Військовослужбовці ВМС Збройних сил України достойно представляли свої спортивні вміння на майданчику. В атмосфері здорової конкуренції усі гравці демонстрували майстерні голи та результативні передачі. Очікуємо позитивної настрою, гарної гри, щоб переміг сильніший. Протягом кількох днів стоянки в порту двері вітрильника були відкритими для мешканців та гостей міста. Члени екіпажу зустрічали одеситів посмішками та проводили екскурсії кораблем, під час яких відвідувачі знайомилися з історією військового корабля, сучасними умовами побуту і служби курсантів, а також оглядали пристрій судна, палубного і щеглового обладнання, вітрильне оснащення. Тут дуже приємна команда. Ми познайомилися з Марком, який рульовий, і познайомилися з Томі, членом команди. Також ми познайомилися з капітаном. У нас просто родственники живуть в Італії, і ми немного порозмовляли з ними на італійському. Не вперше відвідали подібну екскурсію пані Наталя та її внук Гліб. Ми приходимо раді внука. Кожен раз, коли приходять якісь парусники, вот как-то нам очень понравился, по-моему, позапрошлым году Америка Веспуччи был новый. Это тоже ничего нового, это тоже видавший виды, как говорится. Да, Глебушка, тебе понравилось? Понравилось. Ну, ребенку понравилось, значит хорошо. Загалом візит італійської делегації у Одесі тривав 5 днів. Українська та італійська сторони обопільно виразили важливість подальшого розвитку співпраці між флотами, спілкування майбутніх флотських офіцерів і проведення подібних дружніх візитів у перспективі.